Досвід проведення віртуальних лабораторних робіт з фізики на базі інтерактивного сайту FED Colorado на 6-й міжнародній дистанційній науковій конференції в Стокгольмі вперше демонструвала освітянка з Миколаєва Оксана Запорожець. Це дуже актуально, тому що підтримки дистанційного навчання на даний момент особливої немає, особливо для вчителів фізики. Через Google Meet ми працювали з дітьми дистанційно, тобто показувала, розповідала, як використовувати цей сайт для конкретної лабораторної роботи, і потім вони виконували це вдома і присилали мені вже результати. Оксана Запорожець розробила власний лабораторний практикум з фізики для учнів 7-9 класів. В умовах пандемії коронавірусу це стало альтернативою проведення лабораторних робіт, бо під час демонстрації дослідів необхідне обладнання можна використовувати віртуально. Лабораторні роботи, які треба провести за допомогою якогось обладнання. Дома в квартирах учнів такого обладнання немає. Тому я знайшла такий сайт, американський FED Colorado, в якому представлено тисячі анімацій з фізики, хімії, біології. І поставила собі задачу створити інструкції до лабораторних робіт з фізики. Оксана Запорожець каже, що цим досвідом ділилася під час онлайн-конференцій з учителями Миколаївської області. Розробку щодо створення віртуальних лабораторних робіт з фізики можна використовувати і в інших країнах світу. Тому тези наукового дослідження опублікують у збірці виступів учасників міжнародної наукової конференції в Стокгольмі. Дуже сприйняли позитивно. Звичайно, це не замінить офлайн-навчання, коли ми роздаємо обладнання звичайне, вони збирають електричні кола і так далі, але це альтернатива дуже сильна. Сидячи вдома, створювати ці електричні кола за допомогою анімації, симуляції. На цьому експерименті ми склали електричний ланцюг з найпростіших елементів. Це електричні лампи, пальванічого елементу, ключа. І також ми бачимо провідники, які за допомогою яких з'єднуються у ці пристрої для складання електричного ланцюга. Ми бачимо, що у даному експерименті електрична лампа у нас світиться, тобто усі елементи у даному електричному ланцюгу складені правильно. Середовище FED Colorado нам допомагає дослідити в даному випадку електричний ланцюг і всі його особливості. Ми можемо перевірити справність складання електричного ланцюгу, наш досвід, наші знання і просто попрактикуватися, перевірити те, що ми вчили на уроках. Директор школи Андрій Малахов каже, що можливість брати участь у міжнародних конференціях з'явилася завдяки тому, що в лютому 2021 року Миколаївську школу номер 57 включили до Центру українсько-європейського наукового співробітництва. Це громадська організація, яку створили в 2010 році в Одесі з метою допомогти українським науковцям, які вивчають європейський досвід у галузі освіти. Цей центр надає безліч можливостей, а саме – це стажування у будь-якому європейському університеті, тому що раніше ми не мали такої можливості, а зараз ми можемо вивчати досвід європейських країн. Я планую в березні пройти стажування у Ризькому університеті для того, щоб це можна було представляти нашу Україну, нашу Миколаївську область і саме місто Миколаїв на європейській арені. За словами Андрія Малахова, в рамках співпраці з Центром українсько-європейського наукового співробітництва 26 лютого досвід школи номер 57 щодо організації дистанційного навчання презентуватимуть під час міжнародної конференції в Нідерландах. Тетяна Бакоцька, Євген Сержук. Новини на Суспільному. Миколаїв.